Міньківське комунальне підприємство обслуговувало цю котельню із 2016 року. Вона опалює школу та дитсадок. Цьогоріч депутати Соледарської міськради скасували рішення про передачу котельні у господарське відання підприємству. Роман Ованесов каже, договором такого не передбачено. Пункт 3.7. Одностороння зміна чи розірвання цього договору не допускається, крім випадку, передбаченого пунктом Б пункту 4.7 цього розділу. А це пункт у випадку банкрутства. Ми не банкрути. Наша юридична служба вважає, що ніякі умови договору не порушені, так як і цей договор був відмінений, скажімо так, уже і по термінам. Якщо він вважає, що його права нарушені, він вправі звернутися до суду. 3 листопада представники міськради разом із правоохоронцями без присутності представників Міньківського комунального підприємства зайшли на територію котельні та зрізали замки на дверях. Це зафіксувала камера відеоспостереження. Я вважаю, що в жодній посадовій інструкції жодного держслужбовця відсутня такі вимоги, що він має право зрізати чиїсь замки, вторгатися в чиюсь територію. Ну, це повинен робити або відповідні органи, і для цього ми повинні мати рішення відповідного суду. Нині на території котельні представників Міньківського комунального підприємства не пропускає сторож. За словами Ованесова, там залишилось майно підприємства вартістю близько 100 тисяч гривень. Для того, щоб він міг забрати будь-яке майно, він повинен предоставити, скажімо так, відповідні документи, що це майно у нього там знаходиться. На сьогоднішній день нам не поступало жодної заяви про те, що є якісь там паспорти або якесь майно знаходиться на нашій території. Сергій Гончаров розповідає, що причиною відмови від співпраці з Міньківським комунальним підприємством став високий тариф на опалення та відсутність інвестиційної програми. Я жодного разу не бачив таких договорів, навіть якщо договір підписується за гривню на рік, то відповідно прописуються умови, що він щось відновлює, що він щось робить. Роман Ованесов каже, за 5 років вони відремонтували дах котельні, замінили внутрішні труби, купили котел, встановили огорожу та димовідвідну систему. Чоловік неодноразово письмово звертався до міського голови із проханням виділити гроші на ремонт тепломережі, що дозволило б зменшити тариф. У тарифі закладені планові витрати в теплових мережах 16%, але фактично вони складають 41%. У нас є висновок незалежної експертизи. Вартість заміни теплової мережі не закладена в тарифі на теплопостачання. І ми погодилися переглянути тариф, погодилися, але тільки після того, як буде змінена теплова мережа. Із понеділка котельня у селі Міньківка почала опалювати школу та дитсадок. Тепло нам дали. В понеділок діти 8 листопада змогли сісти за свої парти. Навчально-виховний процес триває. Біля школи ведуть земляні роботи по заміні теплотраси. Нами поставлена відповідна задача до кінця, при сприятливих погодних умовах, до кінця цього тижня відновити теплотрасу, завести сюди відповідні труби і її полагодити. Що наразі робиться? Вони побачили, які витрати тепла, і почали вже змінювати мережу. А потім будуть казати, що а у нас тариф менший. Ну дійсно, якщо б вони нам змінили цю мережу, у нас був би тариф менший. Щоб захистити свої права, Роман Ованесов звернувся до Державного бюро розслідувань із заявою надії представників міської ради та правоохоронців, які були присутні під час зрізання замків у котельні. За словами Сергія Гончарова, із заявою до поліції про відсутність комунального майна у котельні звернулися і чиновники. Вікторія Левчук, Володимир Богун. Новини на Суспільному.